Fan Philips Thermoprotect Ionic HP8232/20. Є класичним феном з трьома температурними режимами і функцією іонізації, яка дозволяє зробити волосся більш легким і блискучим за рахунок насичення повітря негативно зарядженими іонами кисню. Серед іншого реалізований і режим холодного повітря. У комплектацію входить сам фен, товарний чек, гарантійний талон на 24 місяці від виробника, сертифікат відповідності, інструкція з експлуатації, насадка, концентратор для точкового укладання та сушіння, а також протилежна їй насадка-дифузор для створення м'якого розсіяного потоку. Є петля для підвішування, яка може спростити зберігання пристрою. Потужність 2200 Вт створює потужний потік повітря. Дале поєднання потужності і швидкості допомагає скоротити час сушіння і полегшити створення укладання. Габарити приладу: висота 30,5 см, ширина 22 см, товщина 10 см, вага 600 грамів. Кількість швидкостей – 2, кількість температурних режимів – 3, довжина шнура – 1,8 м. Технологія ThermoProtect забезпечує оптимальну температуру сушки волосся і її додатковий захист від перегріву. Чудові результати досягаються при тій же потужності повітряного потоку, але більш щадним способом. Взаємний повітрозабірний фільтр фена потребує регулярного очищення, що запобігає скупченню пилу і волосся і забезпечує ефективну сушку. Холодний обдув використовується всіма професійними перукарями. При натисканні кнопки подається потужний потік холодного повітря, який допомагає зафіксувати укладку. Екологічна продукція Philips має відмінні характеристики по ключових параметрах екологічної безпеки: енергоефективність, упаковка, відсутність шкідливих речовин, вага, переробка та утилізація, надійність протягом всього терміну служби.